Вітаю всіх друзів. Сьогодні я хочу тезово або коротко прокоментувати ситуацію з мавп'ячою віспою. Дві причини, чому я хочу це зробити. Перша причина полягає у тому, що ця тема дуже активно пройшлася по українським медіа. І багато з українців задалися запитанням, з якою метою це робилося. Після COVID-19 це абсолютно правильне запитання. Наступна причина полягає у тому, що очікувано інтерес до російсько-української війни серед західного обивателя знижується. Якщо вірити американським соціологам, то в рейтингу пріоритетних проблем російсько-українська війна в порівнянні з березнем опустилася з першого місця на п'яте або навіть на шосте місце. А на другому місці, наприклад, у них стоїть заборона артифіційних абортів. Тобто в порядку денному аборти стоять значно вище, ніж російсько-українська війна. Це все абсолютно природно і очікувано. Я анонсую своє ставлення до оцеї мавп'ячої віспи. Одразу хочу сказати, що вона має всі ознаки, ця тема інформаційної спецоперації. Перше, на що треба звернути увагу тезово, на те, що захворювання не просто діагностувалося і реєструвалося в країнах Європи, а нагадаю, що мавп'яча віспа – це ендемічне захворювання, і воно раніше спостерігалося, але реєструвалися ці випадки виключно в країнах Центральної і Західної Африки. Так ось не просто в країнах Європи почало фіксуватися це захворювання, а в далекій Австралії. Просто нагадаю, що той же COVID-19 проробив дуже такий великий часовий шлях для того, щоб дістатися Австралії. А тут раптом в Австралії разом з країнами Європи реєструється мавп'яча віспа. Наступне, на що варто звернути увагу. Я думаю, що не випадково обрано саме мавп'яча віспа. Чому? Тому що саме кейс з натуральною віспою активно використовувався говорящими голами Всесвітньої організації охорони здоров'я. Саме на прикладі натуральної віспи нас переконували у тому, що будь-яке інфекційне захворювання фактично може бути ліквідовано. І якщо в минулу інформаційну кампанію до лютого 2022 року цього не вдалося зробити говорящим головам, я маю на увазі переконати планету в тому, що альтернативи там вакцинації для забезпечення епідеміологічного благополуччя, епідеміологічної безпеки проти ковіду просто не існує, тільки вакцинація. Так ось, наступна річ, наступна теза, на яку треба звернути увагу, це спроба знову переконати нас всіх у тому, що індивідуальний імунітет і колективний імунітет може формуватися виключно за допомогою вакцини. Епідеміологічна безпека може формуватися виключно за допомогою імунобіологічних препаратів. Це важливо розуміти. Ну і наступна річ, на яку треба звернути увагу. Чітко зазначено, що в зоні безпеки епідеміологічної знаходяться люди, які щеплені від натуральної віспи. Нагадаю, що щеплення від натуральної віспи у нас припинилося 1982 року. І люди, які щеплені від натуральної віспи, знаходяться в безпеці. Що хочу сказати у такий спосіб люди, які зробили цей інформаційний вкид? Вони хочуть сказати, що незважаючи на те, що натуральна віспа колись була ліквідована, але це не означає, що фарміндустрія повинна припинити виробництво імунобіологічних препаратів для профілактики натуральної віспи. Це не означає, що всі інші покоління повинні ігнорувати щеплення. Щеплення потрібно робити, тому що якщо не натуральна віспа на вас нападе, то мавп'яча віспа. Я тут бачу прямі паралелі. Мало що ви там, наприклад, ліквідували, умовно кажучи, SARS-CoV-19. Ну прийде інший SARS-CoV-22. І тому треба постійно тримати
індустрію в тонусі, фарміндустрію, випускати імунологічні препарати, розробляти нові, а також всім щеплюватися постійно і беззаперечно. Оце приблизно отак я бачу ситуацію з мавп'ячою віспою. Це зроблено, я думаю, продумано, це зроблено в рамках якоїсь там стратегічної програми, яка має зайти через там півроку чи через рік. На цьому у мене все.